На годиннику 13:30 в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Не визнає себе винним за жодними пунктами статей, які йому інкримінують екс-керівник управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктор Крайтор. Про це він сказав у залі суду під час судового розгляду справи, де він є основним фігурантом, передає кореспондент Суспільного Михайло Жила. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Зараз на суді працює наша знімальна група, подробиці у наступних випусках новин. Сьогодні, 30 жовтня, до 18 години призупинено водопостачання на вулиці Парковій та Староміській на ділянці від вулиці Паркової до вулиці Кам'янецької, що у обласному центрі. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства Сергій Буряківський. Та додав, водопостачання буде відсутнє у зв'язку з виконанням робіт із приєднання новозбудованого водогону на вулиці Парковій, 64. Знезараження водопровідних мереж та їх планової промивки у Хмельницькому завтра не буде, повідомляє прес-секретар Хмельницької міської ради Наталія Воронка. З її слів, міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» перенесло заходи на вівторок, 5 листопада. Цього дня з 8 до 17 години вода буде непридатна для пиття та приготування їжі. Абонентам «Хмельницькводоканалу» радять після 16 години почергово відкривати крани в оселях. Нагадаю, планова промивка та знезараження водовідних мереж і споруд міста проводиться для дотримання санітарно-епідеміологічної безпеки та покращення якості питної води. У Хмельницькій області із запланованих 62 об'єднаних тергромад може залишитись менше 50. Про це розповіла радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. За її словами, Кабмін розглядає внесення змін у перспективні плани об'єднаних тергромад в Україні. Може бути, що Кабмін своїм розпорядженням вносить зміни до свого ж розпорядження, яке вони приймали раніше, і буде трошки по-іншому виглядати перспективний план. У нас 51 об'єднана територіальна громада. Не усі вони відповідають перспективному плану, і це також нормально. Це я сьогодні навіть врахувала ці 4 громади, які в нас йдуть на вибори 22 грудня. Це у нас 2 Сахновецькі сільські, одна Сахновецька Старокостянтинівського району, одна із Ясливського району, Заслученська сільська Красилівського району і Плесенська сільська Шепетівського району. Відкриття спортивного залу з джиу-джитсу відбудеться сьогодні у Хмельницькому на вулиці Старокостянтинівське шосе 16. Захід запланований на 14 годину. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, на відкритті буде вручено подяки спортсменам та тренерам за успішний виступ на чемпіонаті світу з джиу-джитсу. Наша знімальна група працюватиме на місці події. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Більше знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!